Військові, які прийшли на сесію Луцької міської ради, порадили місцевій владі на чолі з Поліщуком іти в піхоту. Так, річ у тім, що луцька влада не підтримала пропозицію військових виділити 1,5 мільярда гривень на допомогу воїнам. Ба більше, не підтримала вона й пропозицію виділити 799 мільйонів. Замість цього виділили 500 мільйонів. Таке рішення українських захисників обурило. Тож у відповідь на таке воїни скандували меру Ігорю Поліщуку «Ганьба», а також дали луцькій владі кілька настанов. Зокрема, порадили справді дієвий спосіб, як стати сміливішими. Ганьба! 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 Подякувати вам і сказати судового мужика, найбільше нам не хватає піхоти. От сьогодні дрогнула рука, дожали за 1,5 чи за 700, записуйтесь в піхоту. Тоді, можливо, більше сміливості добавиться, тиснути правильно. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей. Дякуємо вам. Тож, чи дослухаються ті, хто не підтримав виділення військовим ні 1,5 мільярда, ні навіть 799 мільйонів гривень, до поради військових покаже час.